узбережжя Азовського моря – ідеальне місце для вітряків. Тут найбільша в Україні екологічно чиста Ботівська вітроелектростанція. Її площа – 36 квадратних кілометрів. Світла звідси вистачить майже для 300 тисяч українських родин. Міф перший – вітряна станція шумить. Вітроелектроустановка починає генерувати при скорості вітру в 3 метри в секунду. Сьогодні підійшли просто до вітряка, аби послухати. Гігантський вітряк просто наді мною, заввишки 94 метри. Це як 30-поверховий будинок. Утім, ніякого шуму тут немає, чутно лише, як дме вітер з моря. Міф другий. Вітряки вкорочують життя людям, що живуть поблизу станцій. Село Ботієве за 8 кілометрів від станції. Тут живе 1500 людей. Со здоров'ям не впливає, але зато от у нас прогрес в селі. Все строїться, все ремонтується. Ежегодно вони нам виділяють не менше мільйона. Капітальний ремонт дорог, вулиць по селу Ботієве місцевого значення. Сімейна амбулаторія. Там капітальний ремонт зробили. Дитячий сад, школа. Дома культури. Міф третій. Вітряки масово вбивають птахів. Статистика на 10 тисяч пташок, яких вбивають люди, лише одна гине через вітряк. Більша загроза для пернатих – коти. У США пухнасті вбивають понад мільярд пташок на рік, а на вітряних електростанціях тварин стає більше. У нас на території вітростанції запрещена охота. І ми бачимо, що з кожним роком поголов'я животних і птиць тут збільшується. Зайцы, лисы, фазаны, куропатки. Они находят здесь защиту, потому что здесь их никто не обижает. Є міфи і про сонячні станції. Одна з найбільших українських на Дніпропетровщині. Морепанелей майже 746 тисяч. Міф четвертий. Сонячні панелі випромінюють радіацію. За кілька кілометрів від станції – село Старозаводське. Тут місцеві багато років жили по сусідству з кар'єром. А тепер на його місці – зелена станція. Тому що кар'єр дав, що це ще панелі ці будуть. Вони нам не мішають. Ну, діло в тому, що, я ж кажу, що важко дихати. Фахівці пояснюють, такі панелі є у різних країнах, та вони безпечні. Модуль абсолютно безпечен. Нет вреда ні окружающей среде, ні животным, ні людям. Сонячна панель представляє собою полімерну пленку і кремнієвий кристал. В процесі виробітки електроенергії ніяких хімічних процесів в панелі не відбувається. Ніяка радіацію панель не излучає. Міф п'ятий. Сонячні панелі ніколи не окупляться. Сонячні панелі не дешеві, та у кілька разів дорожче будувати нову атомну чи теплову електростанцію. Ціни на обладнання з кожним роком знижаються, тому собівартість виробництва електроенергії зменшується. Друге – це енергонезалежність. Ми все-таки потребуємо той природний ресурс, яким країна обладає. На зелені станції зараз переходить увесь світ. В Європі проголосили зелений курс. Так планують, за 30 років шкідливі викиди в повітря будуть нульовими.